1472 року у Майнці Йоганн Гутенберг надрукував першу книгу – Біблію. 1630 року винесено вирок першому злочинцю в Америці – Джона Біллінгтона повісили за вбивство. 1841 року народився Михайло Драгоманов – український публіцист, історик, філософ, економіст, літературознавець, фольклорист та громадський діяч. Один з організаторів старої громади у Києві. 1882 року в американському містечку Еплтон, штат Вісконсин, на річці Фокс запрацювала перша у світі гідроелектростанція. 1929 року англійська служба BBC вперше провела телетрансляцію. 1946 року Нюрнберзький трибунал почав оголошувати вирок нацистським злочинцям. 1990 року на заклик народного руху в Києві на площі біля Республіканського стадіону відбувся майже 300-тисячний мітинг під гаслом «Ні новому союзному договору», санкційований президією Київської міської ради. 2007 року в Україні відбулися дострокові парламентські вибори.